А От закарпатців попереджають про можливий спалах кору. Загроза цілком реальна через епідемію у сусідній Румунії та низький рівень вакцинації населення, наголосили у департаменті охорони здоров'я закарпатської облдержадміністрації. У Румунії через кір померло вже 16 людей. Загалом за кілька останніх місяців виявили понад 3 тисячі випадків захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом.